Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Руслан. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді тросоріз від компанії Felco під індексом C9. Це наступна модель в лінійці від Felco після моделі C7. Постачається цей тросоріз в такій фірмовій коробці. На упаковці поданий детальний перелік матеріалів, а також діаметрів, які дозволяє обрізати цей тросоріз. Цей тросоріз дозволяє обрізати м'які троси і дроти діаметром до 9 мм, зроблені з міді, з алюмінію. Також він дозволяє обрізати сталеві троси діаметром до 7 мм, троси з нержавіючої сталі до 6 мм, а також калені троси і дроти діаметром до 5 мм. І наостанок виробником зазначено, що цей інструмент дозволяє обрізати пружинну сталь діаметром до 4 мм. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Всередині знаходиться коробочка. В коробці сам тросоріз. Також всередині ми знайдемо інструкцію. В цій інструкції подані деякі важливі технічні характеристики. Також вказано, яким чином можна працювати різного типу тросорізами, в тому числі і великими від Felco. Felco робить тросорізи, які дозволяють обрізати діаметр до 16 мм. На звороті поданий повний перелік деталей, які можуть знадобитися для обслуговування і ремонту тросорізів. Новий тросоріз ходить досить туго. І це абсолютно нормально. І виробник спеціально зазначає, що правильно настроєний тросоріз повинен закриватися при навантаженні 2 кг, конкретно ця модель. Тобто, якщо ми його розкриємо, прикладемо сюди зусилля в 2 кг, він повинен закритися. Він не повинен легко ходити. Це дуже важливо, тобто не повинно бути всередині жодних люфтів. Як бачимо, лезо виконані за фірмовою технологією від Felco, кінчики зведені до середини, і коли тросоріз закривається, ми отримуємо певний такий трикутник, в якому знаходиться дріт, і обрізається він абсолютно рівномірно з усіх боків. Це дозволяє при обрізці такого типу інструментом, а це є, власне, запатентована технологія від Felco, обрізати плетений трос без розчавлювання, без розпущення кінця. Це дуже важливо для зручності використання цього тросу в подальшому. Також за рахунок такого типу конструкції лез, плетені троси легко обрізаються, а не розчавлюються. Класичними кусачками або інструментом для обрізки арматури обрізати трос значно важче, тому що він сплющується і утворює велику площину, з якою бореться інструмент. Цей же ж інструмент обрізає трос, по суті, по колу. Зараз ми вам покажемо, як він працює. Візьмемо для початку самий простий калений дріт від БКР з діаметром 2,7 мм. Спробуємо обрізати. Дуже важливо обрізати не кінчиком тросоріза, а ставити дріт або трос максимально всередину головки. Пробуємо обрізати. Як бачимо, це виконується досить легко. Тепер візьмемо калений трос 3 мм в діаметрі. Пробуємо обрізати. Як бачимо, в результаті обрізки цим тросорізом ми маємо дуже якісний зріз, і кінчик тросу не є розплутаний. Ну і спробуємо обрізати сталевий калений трос діаметром 6 мм. Бачимо, тут та сама ситуація. Кінчик троса лишається абсолютно цілим, не розплутаним і не сплющеним. Це дуже важливо, якщо нам необхідно десь протягнути цей трос в подальшому, ми отримуємо не гострий кінець, а акуратно обрізаний. І обрізавши трос такого типу інструментом, ми можемо без проблем продовжувати працювати, протягнути, наприклад, його в якийсь отвір, або використати гріпл, або динамік від гріпла, для того, щоб потім натягнути цей трос. Зверніть увагу, що після обрізки 6-мм каленого тросу на лезах тросоріза взагалі не залишається жодних слідів. Леза тросоріза, виконані з високовуглецевої сталі, мають досить велику товщину. Осьовий вузол тросоріза – це є гвинт, який закручений гайкою і контриться ще одною гайкою. Руків'я цього тросоріза, так само як і професійна лінійка секаторів від Felco, виконані з кованого алюмінію. На оці руків'я Felco дає пожиттєву гарантію. На кінцях руків'я знаходяться отакі от великі пластиково-резинові, досить м'які накладки, які досить добре амортизують удар під час закриття тросоріза після того, коли він прорізає трос.
На руків'ї ми бачимо ось тут такі от проливи, які є обмежувачами закриття трусоріза. Довжина цього трусоріза складає 32 см, ширина 12 см, а вага 750 грам. Ця модель, а також старша модель C12 ідеально підійде для роботи в промислових садах для натягування шпалери. Придбати трусоріз C9 від Felco, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!